Всім привіт! Ви на каналі Ема Пустеля, і ми продовжуємо грати в пригоди Еми. Це... Ой! Що це сталося? Це Ема, це її племінниця Лариса. Де Мінору? Ой, вибач, Мінору. Ну, коротше, той хлопець, це Мінору. Він не дуже радий, що ми його застали в такому місці. Диви. Ненавиджу! А ось це наш лис Равлик. Так, ми продовжуємо грати сьогодні. Що це за звук? Ви його теж чуєте, чи я одна? Якесь мя-мя. Я спочатку подумала, що це мій кіт, але ні. Я хотіла сказати, що я поки не налаштовувала камеру, побачила, що нам пошта прийшла. То пішли, візьмемо пошту. Так, чекайте, я трошки відсуну. Це все тут на столі, так, все відсунула. У мене мишка дуже поруч, прямо біля мікрофона, щоб... Хоча б трішки тихіше вона була. Я ніколи не помічала, наскільки велика ця, як вона називається, пошта. Мені завжди здавалося, що вона менша. Так, все взяли. Так, магія. Лагодун можна зробити. А чого лагодун? Там же все нормально, ні? А що з тобою не так? Сонце моє. Боже, бідний, він так в туалеті сидів, що злий став. Ну, вибач, це ти так харчуєшся, ми тебе нічим не годуємо. Так, щодо неї, що вона взяла в пошті? Так, вона взяла лист, так, треба заплатити рахунки. Вони всіляку таку фігню грають голосно, жах. То ти не збираєшся на роботу? Я знаєте, що подумала? Він же коли піде на роботу сьогодні, то все ок. Але коли завтра він піде на роботу, то треба, мабуть, взяти йому буде вихідний, бо йому треба на навчання. А власне, чому? Він, дивіться, навчання у нього завтра закінчиться раніше, ніж робота. А ну взагалі круто, можна не брати відгул. Я просто сьогодні йшла, думала так... Ну, перед тим, як записати, я інколи навіть думаю, що треба зробити. Я так думаю, блін, це ж треба зробити, щоб він не прогуляв навчання, бо в нього вже майже все ок. Коротше, ну, щоб він там трійки не отримав, бо вже через мене він один раз отримав трійку. А може і не один раз, я просто тільки один пам'ятаю. Ось. Але добре, так навіть краще, що він завтра зможе спочатку піти на навчання, а потім на роботу. Тоді ми можемо щодо нього не переживати, ми одразу підемо нею завтра на навчання, його не будемо відпрошувати з роботи. А сьогодні, хоча це пригоди Еми, але сьогодні ми пограємо за Мінору. То викинь це теж, я ж тобі сказала. Ой, ти дурне. А ти можеш з неї якусь магію? Ні, не може. Ну, добре. Мінору такий, ой, втомився. Так, а чому ти пішов туди викидати? Ось тут смітничок же є. Боже, яке дурне. Так, іди все, збирай всі рослинки. Так, звісно, ми з ним до нього приєднаємось. Там, до речі, свято М. Воно минуло, поки я не записувала відео. Так, я боюсь, що воно мене перекрикує. Так, я боюсь, що воно мене перекрикує, тому я там... типу, помовчу. Тепер починається цікаве. Google перекладач готовий до наших пригод. І що я казала? Я забула, блін. О, він мене збив. Отже, вітаємо в Future Sim Lab. Лабі. Так, ласкаво просимо до Future Sim Lab. А ви будете досить зайняті проведенням важливих експериментів, дослідженням нових технологій і, можливо, навіть взаємодією з інопланетним життям. Воу-воу-воу! Полегше. Ваше завдання – використовувати потужне наукове обладнання для блага. Я думаю, що of good може, типу, для добра. Ну, може, для блага. Добре. Ми сподіваємося. Сподівайтеся. Ласкаво просимо. Ну, добре. Так, ми щоденний експериментатор. Цікаво, до речі, який це рівень. Перший. Клас. Ну, як і в житті. Неважливо. Який в тебе рівень навчання? Ти все починаєш з нуля.
Але просто є шанси швидше просуватися по кар'єрних сходах, якщо ти вмотивований. А якщо ти не вмотивований, що ти там сидів в штанці, протирав, що тут однаково. Так, що на навчанні, що на роботі. А треба використати мікроскоп. Так, треба пошукати щось на комп'ютері. Так, чекайте. Я вибачаю, що я тут паузу натискаю, бо тут дуже мало часу і дуже багато роботи. Треба знайти комп'ютер. Я знайшла комп'ютер, він же зайнятий. Та що ж ти будеш робити? Так, шукаємо інший комп'ютер. Ну, якщо знайдемо перший мікроскоп, то буде перший мікроскоп. Так, що тут можна? Тут нічого не можна. Так, як виглядає комп'ютер в цій грі? Так, може на другому поверсі щось є. Може зі своїм треба ходити, блін, ну прямо як в житті, знаєте, треба зі своїм ходити, бо нема. А, до речі, тут ще щось є. Так, тут є якась. Блін, як він називається? Телескоп. Оце ми тільки що бачили. Мікроскоп я не бачу. Не бачу, не бачу. Але, можливо, я на записі така: блін, ну він же тут був. Як можна було 50 разів його? Так, о, дивіться, тут щось схоже на мікроскоп. Так, оце проби як для ПЛР схоже, але може і ні. Мікроскоп знайшла. Це ж мікроскоп? Чи ні? Ні, це не мікроскоп. А, блін, що так високо? Це не окуляри. Блін, я щось здалеку подумала, що це окуляри, але, блін, як туди аж дотягнутись за тими окулярами? Де мікроскоп? Чекайте. Чекайте, щось не то. Я не бачу. Де воно? О, почалось. Так, ну це точно не мікроскоп. Це точно не мікроскоп. Коротше, треба хоч щось знайти. Комп'ютер ми там бачили десь. Та що ж воно таке, нічого нема. Жесть, жесть, жесть. Так, все, я туплю. Супер. Нічого нового. Ну добре, давайте ми з порогу на щось просто подивимось. Блін, я реально не шарю. А як він тут має ви. Що, ти злякався блискавки? Вчений. Але ні, не зважає. Шишубі, шишубі. Шишубі, це, по-моєму, вони відраховують, коли цей Новий рік. Ого, я б теж злякалась такої блискавки, жесть. Так, о, чекай, і це не мікроскоп. Та блін, це ж я вже дивилась. Як виглядає мікроскоп в цій грі? Поясніть мені, будь ласка. Коротше. О, брейншторм. Пішли брейншторм робити. Так, а хтось нам звільнить комп'ютер? Алло. О, чекайте. А цікаво, чи тут працює той метод, як щоб сцену звільнити? Так, давайте привітаємося з нею. Вітаю, вітаю. Ти що, знущаєшся? Дек-дек. Сул-сул. Так. Так, давайте ми з нею якось поговоримо. А де таке, щоб вона точно встала? Ох ти ж йошки! Що це за звук такий був? Жесть, ви чули? Йолки! Жесть! Так, чекайте, я тихіше зроблю, дуже голосно. Та вставай вже, йди звідси. Так, я можу якось її змусити встати? О, можна. Можна дати їй подарунок 7 мільйони? Що? О, давайте оцю якусь дамо. Якусь фігнюрку. Цими штуками можна покращити, звісно, нашу сантехніку, щоб нас перепинили розштрафувати, але. Па-пара-пара-пара, ми нічого не дамо. Па-пара-парам, тан-таран-таран-таран. В сенсі? Тут нічого не можна робити за цим комп'ютером? Та, блін. Що це за прикол? А за цим? О, можна ось. А нічого ми не дали, ніякого подарунку. Вона така, типу, що? На що я встала взагалі? Що він від мене хотів? Дивний тип. Дивний тип. Ну, який вже є. Це ж мінору.
Що ти хочеш? О, ти нам звільнив? Не знаю, хто ти. Х'юго якийсь. Дякую, Х'юго. Так. Ми витратили дуже багато часу. Так, щось він шукає на комп'ютері. Так, нам це зарахували, супер. Так, можна поговорити з цими, з коворкерами. Пішли з співпрацівниками поговоримо. Та де ж той мікроскоп? Ну, давайте просто... Ну, це не мікроскоп. Ну, мікроскоп так не виглядає. Якщо це мікроскоп, то я не знаю. Так, ми поговоримо. Час, зараз я зроблю тихіше. Я зробила тихіше, бо вони реально там кричать. Як не знаю хто. Так, ну ми поговорили з коворкерами, всі пішли, коротше, мікроскоп дивитись. А, тут такий самий є. Куди йдеш? Іди сюди. Тан-таран-таран. Це враховується? Оце, ну, просто якщо це мікроскоп, то я... Бляха, це мікроскоп, вибачте, ну... Я таки ніколи не бачила мікроскоп, я бачила в житті багато мікроскопів, таких не бачила. Жесть. А, дивіться, воно ще, бачите, якось воно враховується. Я не знаю, куди. Так, треба поговорити з Юкі Бер. Хто такий Юкі Бер? О, Юкі Бер, hello. Поговорити. А про що поговорити? О, так, можна подискутувати з нею. Пішли. Трін-трін-трін-трін-трін. Так. Мінору Такагі визначив золоту рибку, новий вид золотої рибки, про яку повідомляють під час певної риболовлі від Окібер. Мінору записав інформацію про недавню знахідку у блокнот. Щоб дізнатися більше, натисніть нижче. Так, золота рибка може бути піймана з допомогою вудочки. Так, ну я думаю, я це і без перекладача правильно переклала. Ну. Юкі, ми маємо з тобою обговорити все на світі. Так, вона, мабуть, на нас образила, що ми минулого разу її трошки так обманули. Там-та-та. В який клуб ти можеш її запросити? Ти хіба в клубі? Ти хіба в якомусь клубі? Я щось про тебе не знаю. Короче. Ну. Ну. А, треба обговорити роботу, блін, а не все на світі. О, ну так одразу б сказала. А де це є? Це ж ще шукати. Так воно... О, ні-ні, ми не будемо. О, обговорити роботу. Ура, знайшла. А, до речі, може давайте спробуємо пошукати оце ask for me, блін. Не можу знайти цей ask. Так, коротше, я хотіла знайти оцей аск, я його не знайшла. Ну і фіг з ним. Боже, він так налякався, бідний, що ж туалет біжить. Дин-дрін-дрін. Просто... А, я хотіла ближче. Просто подивіться на те, як він біжить. Тан-тран-тран-тран-тран-тран-тран-тран-тран. Ні, а тільки що він так, типу, в різні сторони руки, ля-ля-ля, побіг такий. А цікаво, цей вентилятор працює? Не працює. Ну і фіг з ним. Так, тепер вони хочуть, щоб ми попрацювали за цією штукою. Ну, принаймні, воно схоже. Оце типу хімічна лабораторія. Ну, давайте, давайте, покажіть, здивуйте мене. Ну так, конічна колба. Пішло з пробірки. Всіляку фігню набрали. Так, Лариса прийшла зі школи. Ага. І що ти робиш?
Це, типу, мабуть, знаєте що? Типу спектрофотометра, мабуть. Вони хотіли показати, що воно як просвічує і показує, що там за оптична густина. Але не факт, це чисто моя теорія. Так, у нас лампочка загорілась. Це, мабуть, добре. Еврика. Мінору Такагі зробив свій перший прорив і написав ідею для Momentum Conserver. Натисніть кнопку блокнот в верхній частині меню телефону, щоб дізнатися більше про це. Так, телефон. Так, ми знайшли в блокноті оцей зберігач моменту. Оголошено одним із найбільших наукових проривів усіх часів. Цей пристрій працюватиме нескінченно довго після запуску, якщо ним не маніпулюють людські руки. Ой, тільки не кажи, що ти прийшов в науку і одразу почав з вічного двигуна. Це класична помилка, назвемо це так. Шкода, що насправді нічого не робить, просто крутиться кругом і навколо назавжди. Ну, клас, молодець. Молодець, Мінору. Що тут скажеш? Так, треба тепер щось там проаналізувати. Так, треба знайти... По-моєму, отакі штуки були в тій лабораторії, бо в цій я їх не бачила. Були от в тій, що друга. От щось таке. Так. Ну, давай вчись аналізувати Мінору. Мені подобається, що він всім займається, взагалі всіма справами. Хоча він типу фізик, але він займається і біологією, і цим, і кристалографією. Ну, що там можна взагалі дивитися на цьому, на мікроскопі? І хімією. Всім просто. Людина універсальна, науковець універсальний. Ну, шкода, що таких, звісно, не випускають. А може і не шкода. Так... Бо зараз тільки знань, що одна людина все не зможе потягнути. Нам потрібно знайти, що схоже на цю штуку. Брейншторм. Десь ми бачили, що можна брейнштормити. Зараз знайдемо. Якщо ми вже один раз його знаходили, то знайдемо вдруге. Так, ось це, мабуть. Так, ну схоже, принаймні. Все, іди звідти, іди сюди. І можна тут щось... О, і одразу ми можемо зробити оцю свій винахід. То ти одразу в цей Укрпатент пиши, щоб тобі зробили патент з цього. Або потім вкрадуть. Так, і щось він робить. О, дивіться, це типу нас не пустили, ми спостерігаємо за ним звідси. Трін-трін-трін-трін-трін. І ми такі поближче до скла, бо цікаво ж. Так, у Мінору закінчиться робота через годину, і він має поквапитись все зробити, що він має. Кожен робочий день може бути, типу, мабуть, подовженим чи навпаки скороченим тільки одним кліком. Так, ну ми це все знаємо і без вас. Так, еврика-аврика, все ми бачили. Трін-трін-трін-трін-трін-трін-трін. Ну що? Виходить, ні? Мінор увесь в процесі. Мені подобається, що цей робот такий. Так, я тобі допоможу. Ну, це наче робот, який допомагає йому щось писати, дивіться. Він щось пише, і цей робот такий. Ого. Оце ти таке пишеш. Це типу, знаєте, як наче два ока. Одне таке і друге. Так, а що він створює? Нічого не створює. Давайте трошки пришвидшимо. Давай. Опа, завис. Ні, нас вигнали, а ми мали створити нашого цього моменту, коротше, зберігач моменту. Ну нічого, ми ще один раз сюди прийдемо, зробимо зберігача моменту. Може нам додому купити? Боже, Люся, ти настільки хотіла нас бачити, що аж приперлася. Люся, хеллоу, іди звідси. Ну, будь ласка, ну що ти від нас хочеш? Що ми тобі зробили, що ти переслідуєш нас?
Просто поясни мені, що ми тобі зробили, що ти нас переслідуєш. Так, Мінор голодний, злий, все чудово. Все, як і мало бути. Я пропоную вже продовжити історію з Ларисою наступного разу, прямо звідси почнемо, і завтрашній робочий день теж. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поділіться цим відео з друзями, і всім до наступної зустрічі, ба-ба! Так, Ема, подивись на людей. Блін, лис одразу хвостом всім. Ема. А що, я в телефоні сижу, в телефоні. Трин-трин-трин-трин-трин-трин-трин. Мінору такий щасливий повернувся з роботи, я не можу. Так, треба вимикати вже запис. Пим-пим-пим. Це сталкер, я вам кажу, це сталкер. Вона така звидумила, але просто придивіться.